З 1 червня кажуть, що будуть піднімати плату на електроенергію. Від чого б ви могли відмовитись, щоб економити більше електрики? Мені навіть нічого сказати, до чого я повинна відмовлятися, якщо я переселенка, мені це взагалі накладно. Я от в домі розмовляла з людьми, всі проти, це там пенсіонери в основному живуть, це просто невиносимо. Як я переселенка, інвалід 3-ї групи, як я можу це оплачувати? Від чого ви готові відмовитись, щоб економити електроенергію або економити свій бюджет? Ні, від чого. Ну, на роботі там пристрої заряджати, а так взагалі ні від чого не збираюся відмовлятись. Досить рідко включаємо машинку пральну, а дещо перемо руками. Ну, в общем-то. Ну, що скажеться, прийдеться в цьому собі відмовляти. До кондиціонера ще будемо терпіти, поки можна терпіти. А від чого б ми відмовитися могли? Ми взагалі ні від чого не можемо відмовитися. У нас і так бойлер, і холодильник, і світло, все, більше в нас немає нічого. Погано, тому що зарплати малі, пенсії взагалі малі, платить не знаємо, як будемо викручуватися з такої ситуації.